Російська агресія має багато негативних наслідків, і також це стосується культурної та історичної спадщини як Криму, так і решти території тимчасово окупованої України. Дослідженням цих правопорушень активно займається Кримський інститут стратегічних досліджень. Голова моніторингової групи цієї громадської організації Денис Яшний розповідає, з початку повномасштабного вторгнення географія їх досліджень також збільшилась. Після початку повномасштабного вторгнення Кримський інститут стратегічних досліджень зайнявся ще Запорізькою, Херсонською областю і Донецькою, Луганською. Але Донецькою і Луганською областю ми зайнялися не тільки тими об'єктами, які постраждали після 2022 року, але ми зробили такий ретроспективний аналіз, ретроспективний огляд і таку, ретроспективну документацію тих об'єктів, які були пошкоджені після 2014 року, тобто після початку війни. І здебільшого ми були сфокусовані на найбільш уразливій групі об'єктів – це пам'ятки археології в цих регіонах. Тому що, на жаль, пам'ятки археології медійно вони не так часто з'являються, тому що для аналізу пошкоджень треба збирати команду, яка розуміється на пам'ятках і знає, де вони розташовані. Тому що пам'ятки археології – це не ті об'єкти, які зрозумілі кожному і які кожен може побачити. Це своя специфіка. І протягом 2023-2025 року в цілому по цих 4 областях, тобто Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська, були зібрані відомості більш ніж як про 600 об'єктів, які були пошкоджені внаслідок бойових дій. Це суто пам'ятки археології. Окрім цього, близько 100 об'єктів – це об'єкти інших категорій, це пам'ятки архітектури, монументального мистецтва. Ну і, звісно, не всі об'єкти, які ми враховуємо, вони були внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток, здебільшого ні. І це щойно виявлені об'єкти, які були поставлені на облік місцевими органами влади, або взагалі не були поставлені на облік, а були просто відомі дослідникам. У Польщі затримали російського археолога, співробітника Російського державного музею «Ермітаж» Олександра Бутягіна. Це сталося за запитом України, яка звинувачує Бутягіна в незаконних розкопках у Криму. Його арешт – це перший випадок затримання в Європі науковця за незаконні розкопки в Криму. Це також перший арешт у справі, що стосується захисту культурних цінностей України на окупованих територіях. Це досить вагомий прецедент. Він показує, що недоторканних немає, що Бутягін навіть зі своєю науковою вагою в Європі, а ми маємо визнати, що в Європі він досить відомий і досить затребуваний фахівець. Але навіть він не має права порушувати закону. Ніхто не має його права порушувати, і за це буде відповідальність. А яким чином це вирішиться, я не знаю. Стосовно інших кейсів, зрозуміло, що майже всі незаконні археологічні розкопки, які були в Криму, які були нами, Кримським інститутом, задокументовані, вони завжди супроводжуються переліком осіб, які були дотичні до цих робіт. Ну і відповідно ці факти задокументовані і є підтверджуючі дозволи з боку Російської Федерації, які видавалися таким археологам. По прізвищах ми не можемо їх називати, тому що по деяких з них просто зараз ідуть кримінальні провадження в Україні, але є подальші дії для того, щоб притягнути інших осіб до відповідальності.